Привіт, друзі! Знову вітаю вас в майстерні. І сьогодні мова піде про наступну частину, наступний елемент ловер-ресівера, про запобіжник. Що стосується запобіжників для спорту, то обов'язково потрібно, щоб вони були двосторонніми. І чим важість запобіжника більший, ну, в розумних межах, тим краще. Справа в тому, що, наприклад, якщо ви займаєтесь триганом, то на стартовій позиції ви будете знімати запобіжник великим пальцем. Правої руки отак вниз, хоп. А от ставити запобіжник в другому положенні безпеки, коли у вас залишається патрон в патроннику, ви зброю залишаєте в бочці, швидше всього вказівним пальцем правої руки з правого боку карабіну. От так. Тому якщо у вас з цього боку не буде важеля запобіжника, то ви будете витрачати час на розвертання карабіну і от таку постановку, або доведеться другою рукою. Але в тригані це все час. В принципі, навіть в практичній стрільбі, коли у вас буде ліва рука вправа, і вам потрібно буде зняти, якщо ви правша, і вам потрібно буде зняти запобіжника карабін лівою рукою, то от ви це зробите з двохстороннім елементарно. Отак. От. Тому однозначно, якщо ви займаєтеся спортивною стрільбою, вам потрібен двосторонній запобіжник. Я заїжджав в один широко відомий в вузьких колах інтернет-магазин до друзів. І мені попався на очі отакий цікавий варіант, поки що покажу упаковку. Це запобіжник, двосторонній запобіжник, верніше, універсальний запобіжник від Strike Industries. Він може бути двохстороннім, може бути одностороннім, тобто з одного боку ставиться, не потрібна вам заглушка. Але що саме цікаве, запобіжник цей може ставитися, спрацьовувати під кутом 90 градусів, як пише інструкція, і під кутом 60 градусів, тобто з меншим кроком. Враховуючи, що я такого цікавого звір'я ще не зустрічав, якраз прийшов час поговорити про зняття встановленого запобіжника на R15, то я скористаюся нагодою, покажу вам, як можна демонтувати і встановити заново запобіжник, а для себе перевірю, наскільки цікава ця штукенція з вкороченим ходом самого запобіжника. Переходимо до демонтажа. Традиційно від'єдную апер від ловера. Я це вже стільки разів в наших випусках робив, що, напевне, в наступному або в найближчому піде мова про піни, якими апер з ловером з'єднується. В пінах теж можна зустріти досить цікаві штуки. Отже, як робити демонтаж руків'я? Пістолетно ви вже знаєте, а без демонтажу цього пістолетного руків'я ви не зможете поміняти запобіжник. Отже, демонтаж так демонтаж. Так, іначе все. Пам'ятаєте про пружинку. От вона. Не даєте їй вилетіти далеко. Так, не докрутив. Болт довгий. Так, докрутив. До речі, лайфхак. Знімаючи, встановлюючи руків'я, не давайте вилітати цьому болту. Хай краще залишається в гнізді. Так, тепер пінчик. От він. Єсть. Викручую. І цей гвинтик. Без пінчика і так вже болтається вільно. Ну і, власне. Я тут, друзі, стикнувся з неочікуваною складністю. Справа в тому, що в мене стоїть тут ОСМ не рідний, а корпусний ОСМ Тімні. І він не пускає центральну вісь запобіжника на вихід. Я спробую його перевернути і підважити трішки. На стокових штатних арках такої проблеми, в принципі, бути не повинно, якщо у вас нема заміни корпусу ОСМ, він повинен ходити легко. Отак він виглядає. То так, бачите, навіть звідси видно. От настільки він, ніж задня частина, виступає, мені доведеться його
якимось чином притискати. Так, тепер підкладаю оригінальний. І дивлюся. Так, це не звідси. І це не звідси. Так, отже. Ну, принцип зрозумілий, так? Да? Важіль, центральна вісь, два гвинтика. Або заглушка, якщо вам не потрібно з одного боку. Але мене цікавить, власне, не стільки важелі заглушки, за розмірами, до речі, дорівнюють, трошки більше за штатне. От, мене цікавить цей короткий хід. А короткий хід, я дивлюся, він реалізований, ага, отут двома позиціями запобіжника. Бачите, тут відстань між першою і другою позицією значно коротша, ніж менша, ніж тут. Відповідно, це виїмка для штифта, відповідно, вона повинна заходити з того боку. Ну що, пробую вставити. Хотілося б з найменшими танцями з бубном це зробити. Як вже вийде. Так, ну з трудом. З трудом. І підважити треба тут в кінці. Ще раз натиснути. Знову ж таки, якщо ви штатні використовуєте ударно-спусковий механізм, то у вас такого грання, як в мене, бути не повинно. Невже доведеться розбирати ОСМ сьогодні? Вже вечір, мені хотілося б, чесно кажучи, цього уникнути. Ще одна спроба. Де ж ти? Курва, він як діла. Давай. Оп! Є. Так, тепер треба провернути, щоб він став на своє місце. Ага, я зрозумів, що малося на увазі під... Дивіться. На запобіжнику. Спусковий гачок не знімається. Оп, є. Тобто дійсно четвертина ходу. Але я б не сказав, що тут 30 градусів. Я би сказав, що тут 90 на повний хід, а це 45. Ну, має право на життя. Цікаве рішення. Досить цікаве рішення. Окей. Фіксую. Значить, знову ж таки, раджу використовувати тут локтайтик. Так, не підходить. Так, єсть. І з іншого боку. Оце заглушечка, про яку я казав, бачите? Замість важеля. Ой, вибачте. Звожу. Вмикаю. Знімаю. Ага, от весь хід. Дійсно, градусів 60. Ну, по-своєму цікаве рішення. Має право на життя, чому б і ні. Менший хід, менше часу на приведення.
Все, руків'я стає на місце. Оп. А от. Маю. Неповний доворот. Ну що, бачите, ще й така трошки нестандартна ситуація виникла, незважаючи на універсальність платформи і на декларовану повну взаємозамінюваність. Ну, буває таке, що деякі частини не підходять одна до одної. Але раніше такого було більше таких випадків, зараз їх набагато менше. Розвиток станків з ЧПУ, 3D-моделювання, можливість комп'ютерного попереднього моделювання – це все зменшує кількість отаких от неспівпадінь чи випадків, коли один вузол може підходити до другого. Ну, але зараз все рівно ніхто не застрахований від цього до цього часу, і такі випадки трапляються. Тому, напевне, от подібні відеовипуски з майстерні такі чимось корисні. Щось ви звідси можете взяти і десь не витратити лишню копійку до того, як вирішити щось купити, зможете подивитися, чи воно вам підходить. Щодо такого варіанту запобіжника, ну, має право на життя. Звичайно, 30 градусів прибраних з одного боку небагато, з другого боку, знову ж таки, коли час іде там на долі секунди у вправах, і між суперниками ці долі секунди вирішують, хто перший, хто другий, то, напевне, таке право на життя має. Єдине, що мене зараз тут трошки викликає питання, це, зверніть увагу, це положення вимкнутого запобіжника. Тобто я можу стріляти. Не знаю, чи задовільниться суддю, тому, напевне, зроблю, якщо залишу собі цей запобіжник, то зроблю лазерне гравіювання, яке дозволить перенести мітку Fire в інше місце. На цьому в мене все. Підписуйтесь, дякую вам за перегляд, діліться відео, коментуйте. Я, знову скажу, я не експерт в AR-15, я звичайний стрілець, який займається практичною стрільбою триганом з цим карабіном. Тому, можливо, ви щось знаєте краще, може, серед моїх глядачів і експерти, які можуть як мене виправити, так і підказати якусь цікаву тему для наступного відео. Тому не соромтеся, коментуйте. Лайкайте, розшарюйте, донатьте і до наступних зустрічей, наступних випусках. Па-па!